Корабельний район, вулиця Корабелів, 10Б. Будинок обслуговує керуюча компанія. В підвалі замінили всі труби на нові пластикові. Тут замінили 72 метри лежака, відповідно, з розключенням стояків. Повністю на весь дом, від воду і до кінця замінена холодна вода. Тут був метал. Вы можете его увидеть. Вот он. На полу. Оно было все ржавое, в хавутах, в свещах. Процедура участі у програмі 50 на 50 така. Що таке 50 на 50? Тобто компанія одразу вкладує свої 100% виконання робіт, після чого технагляд міський приймає ці роботи, согласовує їх, і тоді вже 50% повертає місто на будинок, а 50% списується з поточного ремонту, тобто з накопичень, які були на цьому будинку. Тобто за проведення роботи мешканці будинку додатково платити не повинні. Во-первых, они были поржавели, сейчас они поставили пластмассовые трубы. Нету вони, раз, и напор стал лучше. Цю програму міська рада затвердила в березні 2023 року. Вона передбачає усі ремонти мереж водопостачання та водовідведення, виконані об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельними кооперативами чи управителями в підвалах багатоквартирного житлового фонду. За інформацією начальника управління сталого розвитку міста Департаменту житлово-комунального господарства Володимира Ніколайчука, за 2023-2024 роки подано 193 заявки від управляючих компаній та ОСББ. Станом на 1 вересня виконано роботи з ремонту внутрішньобудинкових мереж водопостачання у 87 будинках на загальну суму 3 мільйони 253 900 гривень. У 2024 році відшкодовано 1 мільйон 261 тисячу гривень. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.